Це буде фронтальна хвиля над нами. Надалі вона вже до 4 годин зміщається на схід, але на сході вона ще буде поливати. Уже від вівторка погода знову буде тільки ускладнюватися. Синоптики вчергове попереджають про сильні дощі. На додачу очікується град, грози та шквалисте посилення вітру від 15 до 20 метрів за секунду. Переважно це буде захід і центральна частина. В іншій частині області дощі будуть значними і лише подекуди сильними. Найгірша ситуація якраз у нас на заході і в центрі – це Ужгородський район, це Мукачівський район, Хуський, Свалявський, Виноградівський. Після останніх інтенсивних дощів ситуація на річках трохи стабілізувалася. Але попереду знову опади і знову підвищення рівнів води. Хоча поки що про ризики паводків говорити зарано, але локальні проблеми можуть виникати у місцях, де немає водовідведення та у захаращеній місцевості. Очікуємо, знову ж таки, підвищення рівнів води у верхів'ях на притоках 0,5-1,0 метра. Вже почався літній період, почався розвиток грозової активності, тому дуже можуть бути виникати локальні проблеми на маленьких водотоках. Це в першу чергу, ми акцентуємо увагу на цього, це місцевий стік, це безпосередньо от такі малі водотоки. Що стосується температури повітря, то з середини тижня на кілька градусів похолодніше. В день температури буде становити 17-22, а вночі 10-13 градусів, подекуди на низинах області до 15 градусів тепла. Навіть на високогір'ї температури будуть протягом дня і ночі 10-15 градусів тепла. Опади будуть весь тиждень, хоча з середи меншої інтенсивності. Проте ситуація, кажуть синоптики, досить складна. Тож продовжують слідкувати за погодними умовами.